помітили надмірні витрати енергії по лічильнику та більші суми у платіжках. Олег Шаповалов – уповноважений будинку по проспекту Космонавтів. Розповідає, що саме через збільшення суми оплати вирішили перевірити свою багатоповерхівку на енергоощадність. Прийшли з тепловізором, перевірили повністю, де саме вказали, де проблемні місця, де пропускають будинок тепло. Повністю нам надали повний звіт з фотофіксацією конкретно місця. Це вікна пропускають, це труби, бо вони були не ізольовані, і також це самі шви будинку. Інспектування будівель у Вінниці роблять вже кілька років поспіль. Фахівці обстежують будинок за допомогою тепловізора, гігрометра та інших пристроїв, які виявляють витоки тепла та інші проблеми багатоповерхівок. Досліджуються зовнішні огороджувальні конструкції, стіни, перекриття, підвальне перекриття, інженерні мережі, це такі як труби, системи опалення, тепловий від, мережі гарячого водопостачання. З цього формується висновок з певними рекомендаціями, які доцільно впровадити на цьому будинку, їх вартість та орієнтовна економія теплової енергії внаслідок впровадження заходів. Після інспектування багатоповерхівки по проспекту Космонавтів уже за кілька місяців почнуть ремонт, аби якісно утеплити будинок та рівномірно розподілити тепло по квартирах. Ми вирішили зараз зробити в цьому році поточний ремонт. Почали з криші, щоб зробити над ліфтом. Будемо також утепляти труби опалення, щоб не було виходу тепла назовні, щоб воно йшло по квартирам. Також будемо робити фасад підвального приміщення. Це, а на наступний рік плануємо вже співфінансування разом з міською радою робити вже шви. Аби утеплити будинок чи покрівлю, співвласники багатоквартирних будинків можуть стати учасниками програми співфінансування з міською радою або ж претендувати на фінансові програми від фонду енергоефективності. Це все ж таки програма «Енергодім», це може бути програма міська компенсації, там співфінансування. Зараз надіємося, що запрацює фонд декарбонізації. Також можна буде подати проекти для співфінансування чи кредитування саме ось таких заходів з енергоефективності. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».